В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні, 16 жовтня, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як актор Іван Гаврилюк, поет Олександр Підсуха та правозахисник генерал Петро Григоренко. За вироком Нюрнберзького трибуналу були страчені 10 нацистських злочинців. 264-м папою римським був обраний Іван Павло ІІ, а до виборів у Верховну Раду України залишається 10 днів. Далі про фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події – тенденції. Минулої доби бойовики і російські військові 40 разів порушували перемир'я, ведучи прицільний вогонь по наших позиціях. У важкому бою під Бахмуткою на Луганщині є убиті і поранені українські воїни. В Донецькому аеропорту терористи застосовують бронебійні кулі. За весь час АТО вбито 60 українських прикордонників. За останніми даними, Україна поки що не контролює близько 300 кілометрів свого кордону з Росією. На кордоні з Росією протяжність протитанкового рову, який споруджує Україна, вже перевищила 80 кілометрів. Загальна кількість внутрішніх вимушених переселенців в Україні досягла 413 тисяч. Житомирське козацтво підтримує мужніх українських воїнів та єдину Україну. Про це на Покрову Пресвятої Богородиці заявила Святкова Рада Козацького Запорозького округу. Оксана Ковальчук продовжить тему. Незламною основою козацтва є духовність, тому все, що б справжній козак не робив, він робить з молитвою на устах. Ось чому свято Покрови козаки Житомирського округу Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» розпочали саме зі служби у храмі. А потім не гріх вже й звеселитись за взятими піснями, козацькими розвагами і забавами, до яких долучились козаки у Нововувінській гімназії. Відбулись у підшефній школі і змагання зі стрільби. Як і годиться, з нагоди свята були вручені нагороди. Почесну грамоту обласної державної адміністрації передали дружині головного писаря Віктора Камлука Наталії. Її чоловік нині перебуває у зоні антитерористичної операції, беручи участь у військових діях на сході країни. Наші козаки – одні з перших відгукнулися на захист нашої батьківщини. Наші козаки знаходяться і в Національній гвардії, і в нашій 95-й аеромобільній бригаді, і в 30-й Новоград-Волинській механізованій бригаді. Тобто там, де це необхідно в першу чергу. Крім того, наші козаки активно займаються волонтерським рухом і одні із перших відгукнулися на те, щоб стати і приєднатися до нашого Житомирського батальйону територіальної оборони. Будуть готові стати на захист рідної країни і юні козачата, з-поміж яких і Артем Прохоров, якому вручили посвідчення про присвоєння козацького звання «Джура». Я вирішив бути козаком, щоб захищати свою батьківщину. Взяли участь козаки і у святковій божественній літургії в Озернинському храмі святих Кирила і Мефодія. Кожного року ми зустрічаємося не тільки на свято, але й в буднішні наші справи стараємось вирішувати разом. Зараз в нелегкий час, звичайно, що стараємось допомагати нашим військовим, тим людям, які постраждали від цієї непростої ситуації в нашій державі. Звичайно, що молимося ми Богу, молимося Матері Божій за те, щоб був мир. Це саме основне. Відрадно, що козацький рух в області поширюється і спрацьовує стара істина – козацькому роду нема переводу. Свій вклад у всенародну боротьбу за збереження територіальної і державної цілісності України робить на Житомирщині і церква. Приємна звістка із невеличкого поліського села Катеринівки. Незабаром там з'явиться православний храм та поки що освятили хрест. Урочисті миті освячення бачили й наші кореспонденти. Селяни сподіваються, що цей хрест буде хрестом примирення і порозуміння в невеличкій, але красивій Катеринівці, де трішки більше півсотні хат. Одної слабості не треба, то все треба. І церкву треба, і все, все. І клуба треба, дивіться, що дітей росте, все треба. Да, і садка, і клуба. Ми дуже довольні з цього. У кожному селі воно повинно бути, і хоча б не
церква, то капличка якась, щоб ми могли підійти сюди і щось помолитися у такому місці освяченому. Невеличке село, все одно потрібна церква для того, щоб люди вірили, десь в неділю ходили, спілкувалися. Як підуть до церкви, то вони зможуть, і вийдучи з церкви, поспілкуватися. Все-таки буде якісь, якби люди будуть збиратися і будуть культурно вести розмову, а не просто тако сидіти по своїх хатах і собі зачиненими дверима, можна так сказати. Був відслужений молебень до Богородиці в подяку за отримані ласки, за поміч у служінні Богу та ближнім. Освячено хрест, наріжний камінь для будівництва каплиці з метою, щоб старше покоління часом у своїй немочі мало змогу прийти до Божого храму, джерела ласк, щоб молодь у кожній потребі могла зайти і черпати. Тепер ми всі з вами маємо збудувати цю церкву, маємо прийти помолитись цю церкву і просто робити гарні справи. Ініціатором і поки що головним меценатом будівництва є житель села Микола Сидорук. Перше, ми справи, коли приїхав сюди, в селі не було ні газу, нічого. Не на розгляд довірив мені, щоб я став таким вибраним головою цього кооперативу. І я за 6 місяців зумів для села, за 3 роки, я за 6 місяців сюди затягнув газ до кожної оселі. Якось, ну, прийшлося побігати, ви знаєте, наші системи. Ну, в цілому, коли є результат, воно це не, якось вже незамітно виходить на другий план. Потім дорога там була поганувата, ну, прийшлося трошки її трошки поладити. Тепер третій етап пішов цей, от, і наступний етап – камінь освячений, і думаю, що проєкт замовлений, і будемо капличку будувати загалом. Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору митрофорний протоїрей Богдан Бойко побажав, щоб Господь нам допоміг якомога скоріше зреалізувати весь задум і закінчити будівництво. На сьогоднішній день, чим більше буде духовних громад, тим швидше маємо велику надію, зміниться наша Україна. Селяни вірять, що по весні розпочнеться будівництво каплички. А поки освячене місце нестиме Божу благодать. Обласне телебачення продовжує свій патріотичний проект «Єдина країна». Маємо черговий відгук. О Боже єдиний, здійсни мою мрію, наділи нашу землю на захід та схід, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, в усіх нас одна батьківщина, одна. Одна і єдина, як вічна любов, за неї ще пращури лили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли. За неї Шевченко, що Бога благав, у віршах своїх він про неї писав. Писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу, бо звір стоголовий уже не дрімає і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат, що війною на брата, прожени той туман, що укутав усіх, народ нас у спокою жити, щоб міг, і щоб Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий тянувся аж до неба, а більше для щастя нічого не треба. Я вважаю, що бути патріотом – це не означає носити багато жовто-синіх стрічок та вигукувати, що я патріот України. Це означає захищати її і шанувати, і поважати її. І ще про кілька резонансних подій. Президент України Петро Порошенко та президент Сполучених Штатів Барак Обама мали телефонну розмову на міжнародні теми, зокрема про російську агресію в Україні. До економічних санкцій проти Росії приєдналися ще 5 держав. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення заборонила в Україні трансляцію російського телеканалу «365 днів» і телеканалу «Білорусь-24», які спотворюють реалії у нашій державі. Вчора в Чернігові громадські активісти звалили пам'ятник Фрунзе. Прибічники правого сектора заблокували вантажівками з піском завод «Запоріжсталь» Ахметова. Сьогодні в Житомирі розпочав гастролі цирк «Шепіто».
Обласне телебачення продовжує трансляцію агітаційних виступів кандидатів у народні депутати. Сьогодні на нашому каналі стартує 63-й Бердичівський округ. Графік попереднього запису виступів та їх виходу в ефір на нашому сайті. Тож чекаємо шановних кандидатів у телецентр завчасно. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Приємного усім дня, бережіть себе, до зустрічі.